люди приїжджають зламані, люди приїжджають в сльозах, їх потрібно заспокоювати, їх потрібно їм розказувати, що все буде добре. Просили забрати просто жіночку з залізничного вокзалу. І я приїхав, я побачив, що там відбувається. Ну, це просто жах, це словами не описати, я такого в житті ніколи не бачив. Люди сиділи з маленькими дітьми на підлозі, спали вже другу добу, і я не міг обійти осторонь і вирішив брати людей в автомобіль і просто возити на найближчий кордон. Вони відразу полетіли. Так, це моє авто. У мене тут всього 5 місць обладнаних, але я знайшов додаткові сидіння. Зараз на то ніхто не дивиться. Мені головне завести максимальну кількість людей. У мене ось був 4 числа день народження, і я два рейса вальнув. А, нічого, що не. Хотілося б, щоб більше людей залучилося до волонтерства, тому що ну, кожен має автомобіль, кожен має якусь можливість для початку. Всіх закликаю сідати в автівки і допомагати людям.